ТВ працює наживо. Говоримо про головне. В студії Олександр Новицький та Алла Єсіна. Доброго вечора. Будьте уважні і дивіться, чи зачинилися з вами двері у маршрутному таксі. Та й взагалі, якщо є можливість, не їдьте на них. Про жахливу історію, що сталося із жінкою, яка випала з маршрутки, будемо говорити саме зараз. До нас долучився в студії Роман Євценко, адвокат. Пане Романе, вітаю вас. Добрий вечір. Перш ніж почнемо розмову, нагадаю нашим телеглядачам, у нас відкриті лінії для голосування. Сьогодні обговорюємо з вами наступне питання. Звільнення прем'єром мерів через провал опалювального сезону. Три варіанти відповідей. Популізм, ефективне рішення, незаконно. Ну і повертаючись до основної теми цієї півгодини, прошу дати інформаційний матеріал від наших кореспондентів. Жінка, яка випала з маршрутки, померла. Про це повідомили в Одеській обласній клінічній лікарні. Нагадаю, інцидент стався 9 листопада. Жінка їхала в селище Нерубайське на роботу. Під натиском інших пасажирів під час різкого повороту не втрималася і вилетіла в двері, що відкрилися. Постраждала впала на асфальт, вдарившись головою. З цього приводу поліція розпочала кримінальне впровадження. Відзначимо, що стан, в якому перебувають маршрутки по всій Україні, розмови по телефону, одночасне керування та забезпечення квитками пасажирів сприяє травмуванню людей. Нещодавно не пощастило пасажирові однієї з черкаських маршруток. На очах у поліції з громадського транспорту випала пасажирка. Жінка впала коло воді, почав рух. Однак це його не зупинило, і він продовжив їхати. Постраждала, травмувалася при падінні. Водія маршрутки наздогнав патрульний екіпаж. Влітку цього року у Львові з маршрутки випала дитина 7 років. Водій рушив з місця, забувши закрити двері. Коли автобус вже поїхав, мати вирішила посадити дитину всередину транспортного засобу. Через кілька секунд хлопчик випав з автобуса. Пане Романе, оці такі жахливі випадки, і чи можна казати про якусь перспективу захисту тих людей, які вже потрапили у цю незручну ситуацію? І ми бачимо, що в Одесі останній випадок закінчився смертю жінки. Чи є якась перспектива взяти когось до відповідальності? Що стосується захисту прав потерпілих у таких випадках, то хотів би сказати, що в даному випадку буде кримінальне провадження. Про це вже було сказано. Відповідальність настає за статтею 286 Кримінального кодексу України, і покарання може бути від 5 років позбавлення волі. Покарання для водія, я правильно розумію? Так, тому що водій зобов'язаний впевнитися в тому, що всі двері зачинені, і відповідають вимогам технічного якогось стану. А як же бути з власником маршруту, який допускає, щоб такі старі автобуси використовувалися на маршруті? Як бути з Укртрансбезпекою, яка має це контролювати, і з іншими органами? Тут більш треба казати не про власника, а про тих осіб, які повинні проводити передвиїздові огляди транспортного засобу. Тобто, відповідно до умов здійснення діяльності з перевезення пасажирів, перед кожним виїздом механік повинен здійснити передвиїздовий огляд транспортного засобу. І якщо таке порушення було до виїзду, то є підстави для притягнення і таких осіб за статтею 287 Кримінального кодексу України. Але, на жаль, я не пригадаю таких випадків, щоб когось притягували до відповідальності. В даному випадку, коли вже сталася смерть людини? Я думаю, в даному випадку експертами буде встановлюватися причини, чому відкрилася ця двері. Чи це якесь технічна неполадка, і знову ж таки, коли вона виникла, вона могла виникнути і під час руху цього транспортного засобу, і ще до виїзду. Так, це треба дійсно встановити. Я прошу, у мене таке питання, а чи можна тут розраховувати на якусь виплату
за страховку, адже кожен, хто сідає в будь-який міський або міжміський транспорт, повинен бути застрахований, як кажуть, автоматично. Так, відповідальність власників транспортних засобів, в тому числі і транспортних засобів, які використовуються для перевезення пасажирів, застраховано. І таке страхування є обов'язковим. На кожного пасажира, який постраждав в ДТП і з вини власника транспортного засобу, передбачено до 200 тисяч відшкодування страхового. А ви знаєте випадки, коли було відшкодовано? Так, відшкодовують. В таких великих розмірах? Я просто жодного випадку, що чесно, не знаю. Ні, якщо тілесні ушкодження, відшкодовують, і таких випадків досить багато. Це саме пов'язано із громадським транспортом, чи це приватні якісь автівки, ви говорите? У будь-якому випадку, частіше за все, відшкодовують. Але тут треба дивитися на те, в якій страховій компанії застрахована відповідальність власників цих транспортних засобів. Тому що страхувальники дуже неохотно страхують транспортні засоби, які використовуються для перевезення пасажирів. Ось те, що ми бачили в даному випадку, дуже багато людей набилося в автівку і справді дуже складно закривалися двері. Чи можна це так само ставити в провину водієві, який, можливо... Звісно, це тільки провина водія, тому що він повинен контролювати наповнення транспортних засобів перед тим, як відправляється від зупинки. І не брати пасажирів більш встановлених місць, як сидячих, так і стоячих. Що робити людям, які все ж таки намагаються потрапити до цих маршрутних таксі? Ось я бачила буквально сьогодні, коли один з маршрутних таксі просто був перекошений повністю, майже їхав перевантажений 100%, тому що він їхав фактично на одному боці, а люди продовжували заходити. Ну, люди повинні розуміти, що таке наповнення транспортних засобів – це небезпека, це перевищення ваги цього транспортного засобу, що може відобразитися на гальмовому шляху. Це такі випадки, які ми сьогодні обговорюємо, відкриття дверей, інші поломки. Тому людина, коли заходить у транспортний засіб, повинна сама розуміти, чи варто це робити. Чи можуть бути претензії до контролюючих органів «Укртрансбезпека» та Національна поліція, яка має контролювати дотримання правил? Ну, звісно, вони мають обов'язок це робити, навіть без всяких претензій. Але чи роблять вони це питання? А на ваш погляд, роблять чи ні? Ви ж теж просуваєтеся містом, бачите, що відбувається. Роблять, але під час руху якимось чином проконтролювати транспортний засіб, його наповнення, ну, дуже важко. Вони обично це роблять на кінцевих зупинках, де маршрутки знаходяться вже пусті. Саме так воно відбувається, тому що ми кілька разів бачили такі, як звані, рейди безпеки руху, і вони відбуваються саме так. Пане Романе, ваші рекомендації людям, які потрапили в подібну ситуацію, без, на щастя, там багато випадків є, але, на щастя, без смертельних, скажімо так, без смертей, що робити людям, які потрапили в подібну ситуацію, отримали якісь фізичні пошкодження? Якщо це фізичні пошкодження, мають ступень середнього або тяжкого пошкодження здоров'я, то в будь-якому випадку буде кримінальна справа. І вони будуть визнані потерпілими у цій кримінальній справі. При наявності кримінальної справи набагато простіше отримати якесь відшкодування. Все ж таки брати адвоката та звертатися до суду. Брати квиток і мати і квиток обов'язково. І мати телефон адвоката. Тому що без квитка буде доволі важко довести, що людина була... Знаходилась в цьому транспортному засобі. Саме так. Дякуємо вам. Дякуємо вам, Романе. Дякуємо за те, що прийшли сьогодні до нас. Роман Євценко, адвокат, був нашим гостем. Ми підбиваємо підсумки голосування. Нагадаю, сьогодні опитування було сформульовано наступним чином. Звільнення прем'єром мерів через провал опалювального сезону. Три варіанти відповідей. Популізм вважають 19% наших телеглядачів, які зателефонували до нас. Ефективне рішення – 26%, незаконно – 55%. Інформаційні підсумки підіб'є Ксенія Терзі. Ми прощаємося з вами до завтра. Рівно о 14:00 Думская ТВ, як завжди, почне свою роботу наживо. Залишайтеся з нами, буде цікаво. На все добре.